достатньо активно, тому що наші спортсмени зараз Я не знаю, что это за
навпаки. Я вас зробив все правильно. Я не був готується до виходу на поле. Найближчим часом, напевно, все-таки першим на футбольному полі злати запасних Ворського вийде кубанський легіонер команди. Ну, точно не замість Сімілі не Давай, движение! Це якісні підсилення, якщо говорити, там і про дані вдари, і про виконання штрафних ударів.
Стань закрыть!
руку Конде, також залишається на лаві запасних. Конде призначений дискваліфікації у цьому поєдинку. Мова, перше місце! Ти вони плавиш! Тримали! Тримали! Антон Шендер з внимательно бегай! Давай, давай, Ванька, да! Давай, давай, Саня! Давай! Забираємо Патарадзе.
Кому ты там? Давай, ну нормально. Бартулові заробляє на виконання стандартного поводження, і сам Бартулові може виконати цей стандарт. Подібний стандарт у цьому поєдинку. Перше питання – два штрафні удари виконували Свердловська. Кожен наступний удар був кращої якості. Якщо якихось сантиметрів забракло Ромову у попередньому епізоді, то показали. Бартулович! Зараз Бартулович цей удар поволе, так на Ромову. Владимир Бартулович пробиває небезпечно, так загроза була. Уберись, Люк! Я стадион, слышишь, блядь, касайся! И... Зима...
владі проводи восьмого попали, коли загинув. Замість Артема Рома приграв у цьому номеру на коло вийшов Павло Рибинов, номер 82. Давай, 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 там!
присягнути розвитку цієї позиційної атаки. Давай, Вова, давай! Здорово, Вова! Подходи, Вова! Ниже, Ванька! Давай позиции! Oh, no!
Во-во, поля позиції! Thank you.
Шановні глядачі, генеральний спонсор футбольного клубу «Олімпік» – фінансово-промислова група «Альтком». Спонсори клубу «Агроенергогруп» та «Укрмет». Технічний партнер – компанія «Спортсервіс», офіційний дистриб'ютор «Джона» в Україні. Інформаційний партнер – футбольний сайт «Футбол.ком». Весь футбол на одному сайті. Шановні вболівальники, компанія «Парімач» – титульний спонсор чемпіонату України. Віна «Парімач». Thank you.
дебил! Да, ближе, Саня! Тимка есть, да! Саня, разгоняйся и сюда! Саня, вот сюда, да, и вот! Власне, у нас попереду ще студія футболу на фіналі.